Зборазька районна лікарня, це Козівська, це Підволочиська районна лікарня, Бурчівська, це Бурші. міська лікарня, так, Борщівська районна лікарня, Чортківська, тобто де є інфекційні ліжка, це ми можемо надавати, ну, принаймні, ми почнемо з того, що якщо хворий, наприклад, чи контактний, і там потрібно буде їх, це, ми їх будемо, скажімо так, госпіталізовувати в такі відділення. Це Тернопільська лікарня швидкої допомоги. Основний медзаклад, де лікуватимуть хворих на коронавірус. Наскільки вона готова на сьогодні, розповіла лікарка-інфекціоніст обласного управління охорони здоров'я Олена Герасименко. Бокси наші забезпечені індивідуальними засобами. Це є маски, респіратори FFP3, також маски одноразові, є комплекти, є тонометри, є пульсоксиметри і є бактеріцидні лампи, які присутні вже в палатах. Забезпечені ми також для лікування і дезінтоксикаційними засобами, і засобами для знезараження. Якщо коронавірус виявлять у дитини, її лікуватимуть в міській дитячій лікарні, розповіла завідувачка інфекційного відділення цієї лікарні Ольга Дивоняк. За її словами, зараз лікарі забезпечені захисними костюмами і респіраторами на тиждень. Інфекційне відділення розраховане на 50 ліжок, знаходиться по вулиці Купчинського, 14. Має в своєму складі 16 боксів, з них 8 мейснерівських боксів і 8 напівмейснерівських боксів. Тобто це бокси, які повністю працюють автономно. Вони мають в своєму складі передбоксник, де може помити руки лікар, який оглядає хворого, бокс, сама палата і санвузол. На першому поверсі є вихід на вулицю. Таким чином це зроблено для того, фактично відділення побудовано по типовому проекту, для того, щоб чітко розмежувати потік хворих, які поступають у відділення. Спеціальних тестерів для визначення коронавірусу в області немає, повідомила виконувачка обов'язків директора обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. За її словами, згідно із розпорядженням Міністерства охорони здоров'я, такі тестери є тільки в Києві і у прикордонних областях. На Тернопільщині діагностуватимуть інфекцію методом виключення. У нас є тест-система для визначення грипу А і Б. Тобто ми працюємо методом виключення. Якщо поступає хворий з підозрою на коронавірусну інфекцію з симптомами підвищена температура, кашель, нежить, ми виключаємо діагноз грипу А і Б, і тоді біоматеріал відправляється в вірусологічну лабораторію Центру громадського здоров'я у Київ. Для того, щоб відправити такий біоматеріал, у нас є спеціально обладнана машина. Соломія Струс, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.